Інелла Огнєва, а ви знаєте, що ми ж проростем? А ви знаєте, що ми ж проростем? На руїнах, мов квіти весняні, вам на голову впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову ні звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаємо вогнем від свічі і зруйнуємо залізні грати. Ми прийдемо, повстанемо з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін, ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаємо. Ну, а ви нас ногами топчіть, ми, мов пісня, і ще залунаємо. Ми зустрінемось з вами колись, на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося і далі знущатись. А ви знаєте, що ми ж проростем, в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може вітром, а може дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас, ми живі, ми зустрінемось з вами.